17:00 в Україні. Саме час дізнатись про важливі події вівторка. Це СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Дивіться у випуску. 100% бойова готовність. В Україні стартували масштабні військові навчання. Креатив чи вандалізм? На Хрещатику та Подолі позеленіли фонтани. Якщо не їдете в музей, музей їде до вас. У метро запустили потяг з ілюстраціями до Енеїди Котляревського. Президент Петро Порошенко закликав підтримувати команду українських воїнів, яка вже цього тижня вирушає до Торонто для участі в іграх нескорених. Під час відвідин тренування національної збірної глава держави назвав команду елітою України та найкращою гвардією, яка проявила себе не лише на фронті. Президент також наголосив, що ігри допомагають психологічній реабілітації поранених бійців. Україна вперше отримала право взяти участь в міжнародних змаганнях ігри нескорених як справжній союзник НАТО в миротворчих операціях по всьому світу. Це хлопці і дівчата, які зупинили російську агресію і зараз кинули виклик бойовим пораненням для того, щоб взяти участь в змаганнях Invictus Game і показати і продемонструвати Україну всьому світові. Які фантастичні воїни сьогодні живуть в Україні. Як вони вміють продемонструвати найкращі досягнення? Петро Порошенко також повідомив, що збирається підтримати українську команду в Торонто, оскільки планує відвідати Канаду після участі в Генасамблеї Об'єднаних Націй та засіданні Ради безпеки ООН. Там президент порушуватиме питання миротворців на Донбасі. Сьогодні в Україні стартували командно-штабні навчання «Непохитна стійкість-2017». Як повідомила прес-служба Генштабу Збройних сил України, в районі навчань над військовими частинами, об'єктами та полігонами усі помічені безпілотники будуть збиті, а осіб, які запускали або керували ними, затримують та притягнуть до відповідальності. Генштаб застерігає усіх від провокацій поруч з військовими частинами та колонами техніки. Також сьогодні з метою перевірки приведені у бойову готовність майже усі військові частини повітряних сил України. Триватимуть навчання до 15 вересня. І вдень, і вночі напоготові наші військові на Східному фронті. Минулої доби російські найманці 36 разів відкривали вогонь по українських позиціях. На щастя, обійшлося без втрат. На Луганському напрямку з мінометів бойовики стріляли у Кримському. На Донецькому окупанти застосували бронетехніку на Горлівському периметрі та на ділянці фронту Кам'янка-Піски. І найнеспокійніше було на Приморському напрямку. Бойові дії велися в районі Богданівки і Старогнатівки, а також на ділянці фронту Чермалик-Широкіне. Тричі окупанти застосовували міномети і при цьому випустили 15 боєприпасів в бік наших позицій. І противник активно порушував режим тиші як вдень, так і вночі, і також українські війська були змушені кілька разів відкривати вогонь у відповідь. Невдалий креатив чи вандалізм? У столиці невідомі розфарбовують водограї. Не минуло і кількох днів відтоді, як комунальникам довелося зливати воду і чистити чашу фонтану на Майдані Незалежності, а вже сьогодні вранці знов позеленіли фонтани на Хрещатику, а також у сквері на вулиці Сагайдачного. Київзеленбудівці нарікають, що водограй на Подолі не вперше потерпає від вандалів. Раніше він вже пускав бульбашки після того, як невідомі залили у воду мийні засоби. Сьогодні протягом дня комунальники рятуватимуть фонтани і повернуть їм звичний вигляд. Не до вподоби такі витівки хуліганів і киянам. Це ужасно на самом деле, це вандалізм. Ну, вода, і птички п'ють. Ну як, це взагалі це кошмар. Портять город, некрасиво. Нужно поддерживать такое состояние, в каком его построили, ну, его первозданный вид, так сказать. Жарку погоду, тут так гарно увабились діти, ну тому давайте зробимо так, щоб зеленої води не було. Питна вода серед міста. Ще один бювет відновив роботу у Києві. Цього разу на перетині вулиць Маяковського і Соборова на Троєщині. Комплекс збудували ще 1998 року, однак вода у ньому з часом перестала відповідати стандартам якості. Тож місто вирішило збудувати нову свердловину Юрського водоносного горизонту. Її глибина 272 метри. З міського бюджету на це виділили понад 1,5 мільйона гривень. Загалом до кінця року у Києві завершать будівництво 4 нових артезіанських свердловин.
Вода с Юрского водоносного горизонта полностью соответствует всем нормам и, соответственно, совершенно не требует дополнительной очистки. Эта вода еще бесплатная для населения Киева. На сегодняшний день нам сказали, что уже воду открыли. Официально вода, на цей час вода вкусна, можна пити. Дай Боже, щоб воно так і продовжалося і далі. Всього в цьому році ми побудували нові 2 бювети, зробили 8 скважин, а також 80 бюветів відремонтували. Загалом містом виділено на бюветне господарство 15 мільйонів гривень. Діти – це найдорожче, що у нас є, а тому місто і надалі створюватиме сучасні умови для навчання та виховання юного покоління. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час інспекції нових шкіл у Дарницькому районі. Мер відвідав ліцей на вулиці Гмирі 2 та школу номер 333 на вулиці Чавдар 16. Обидва навчальні заклади запрацювали 1 вересня. Ліцей, в якому майже 700 учнів разом з гімназією «Київська Русь», утворив єдиний освітній заклад. А в початковій школі номер 333 нині навчають 135 дітлахів. Ми взяли завдання, якщо ми не зменшимо темпи, наступному ще через рік ми повинні зробити так, щоб в місті Києві черги в дитячі садки взагалі не було. Це наше завдання. Також йде реконструкція шкіл, і я вже казав, найцінніші діти, і ми повинні робити так, щоб наші діти вчились в нормальних умовах. Мистецтво у підземці. У столичному метрополітені синьою гілкою курсуватиме потяг з ілюстраціями до Енеїди Котляревського. Пасажири зможуть побачити майже півсотні постерів цитат з улюбленого твору. Це проект співпраця Київського метрополітену та Національного художнього музею України. Там до 29 жовтня триватиме виставка, присвячена творчості Івана Котляревського. А от проїхатися потягом Енеїда у столичному метро можна буде протягом 2 місяців. Вони настільки різнопланові персонажі. Тобто, чесно говорячи, я її перечитував, напевно, багато разів. Перший раз в школі, після цього пізніше. Час від часу до неї повертався. Тут, напевно, з кожним разом ці всі герої міняються. Дуже цікавий проєкт і цікавий тим, що наш музей, наш проєкт спустився під землю. І де найбільше відвідувачів. Ми їх так будемо називати, де розширюється взагалі коло поціновувачів мистецтва. І я впевнена, що дуже багато людей просто не прийдуть в музей, але вони обов'язково будуть в метрополітені. Поїзд «Енеїда» – це, насправді, тільки старт нашого співпраці з Національним художнім музеєм. І я впевнений, що в ближайшее будущее у нас будуть нові такі соціальні проєкти, які будуть робити поїздки для наших пасажирів познавательними. На цю годину в мене все. Більшу добірку не пропустіть о 19-й. А просто зараз головними новинами зі світу спорту поділиться Роман Загай. До зустрічі. Ми вітання в ефірі новини спорту. 13 вересня донецький «Шахтар» стартує у Лізі чемпіонів. У Харкові гірники в рамках групового етапу зіграють проти італійського «Наполі». Нагадаємо, окрім неаполітанців, в одній групі з «Шахтарем» виступає також англійський «Манчестер Сіті» і нідерландський «Феєнорд». Для чемпіона України це буде 12-й за ліком старт у найпрестижнішому турнірі Європи, і помаранчево-чорні готуються до нього у піднесеному настрої. Про це свідчить атмосфера, з якою футболісти тренувалися сьогодні на спортивній базі «Святошин», що під Києвом. Додає також впевненості у власних силах остання звитяга у чемпіонаті України над Луганською «Зорею». Гра із «Наполі» стане дебютною для тренера Пауло Фонсеки на чолі «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. А для Андрія П'ятова буде ювілейною, а саме сотою грою за гірників у Єврокубках. Український півзахисник Борусії Андрій Ярмоленко вирушив з командою на матч першого туру Ліги чемпіонів з Тоттенхемом. Гра відбудеться на стадіоні у Вемблі, і у Андрія з урахуванням серйозних кадрових проблем його команди є всі шанси взяти участь у цьому поєдинку. Сильні та чарівні водночас. Українські дівчата не лише найвродливіші. Усю міць Ольги Лящук та Лідії Гунько торік відчули на престижному турнірі «Арнольд Класік Worldwide», організованому Арнольдом Шварценеггером для найсильніших жінок планети. І ось цього року, після ряду успішних кваліфікаційних турнірів, наші дівчата отримали запрошення на перший в історії чемпіонат серед професійних «Стронгвуменс».
Для порівняння, від Європи до Лас-Вегаса прийдуть, окрім українських зірочок, ще дві британки, решта – чотири представниці США та Канади. 3 місяці Ольга та Лідія тренувалися під керівництвом Михайла Граскевича. І зупинити наших дівчат тепер не в змозі навіть проблеми зі здоров'ям. У мене травма дуже серйозна коліна, у мене розрив хрестоподібної зв'язки, розрив меніска. Тому, чесно кажучи, я взагалі не знаю, що очікувати від цих змагань, тому що для мене вони будуть дуже важкими. В будь-яку хвилину може статися, як ви розумієте, що хочеш, бо це травма. Так як я тренувалася, в кінці тренування невдало стрибнула і просто мене винесли з залу. Сложно було підготовити зараз іменно упражнення, тому що зараз 10 упражнень треба було готувати, 5 на Лас-Вегас, і потім через неділю ми летимо в Барселону. Тобто це всього 10 упражнень, і це ж опять же відбір на Арнольд Классик, который будет в 2018 году. Я обещала папе, что я стану первой и самой сильной в мире. И на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові.